Жителька Херсону Катерина реєструється при вході до центру видачі гуманітарної допомоги. Реєструватися потрібно. Спочатку реєструються, а потім можна пройти до зали. І я тут часто буваю. Шукаю одяг для себе, бо потепліше і буде не хочу вдягнути. Після реєстрації, для якої необхідна довідка внутрішньопереміщеної особи, відвідувачі центру можуть обрати необхідні речі, каже координаторка Центру видачі гуманітарної допомоги обласної ради Світлана Семенчук. За її словами, за день його послугами користуються 300-400 чоловік. Люди підбирають речі вже для весни. У нас ніколи не було мало людей, людей було завжди багато, тим більше, що завжди під'їжджають нові люди. І сьогодні ми бачимо перелік тих міст, звідки прибувають люди, це і Бахмут, і Солідар, і Енергодар, і там, де найбільше ведуться бойові дії. Анатолій каже, не вперше у цьому центрі видачі гуманітарної допомоги. Сьогодні прийшов з дворічним онуком. Дитині щось таке знайти, та собі в дітці. Знайшли вон, там, то буця, то машинки якісь. Те, що хочеться, того нема. А що шукали? Все треба, як в нас нічого не залишилось. Так, памперсів вон сьогодні зайшли, немає. У центрі видачі гуманітарної допомоги можна обрати і речі, і дитяче харчування, і засоби гігієни, розповідає Світлана Семенчук. За її словами, джерела походження речей різні. Дуже багато речей нам привозять місцеві бізнесмени, багато речей, які приносять люди. Речі постійно поновлюються, одні забирають, але практично кожного дня щось нове підвозять. Переселенка з Донеччини Анна раз на два місяці відвідує центр видачі допомоги. Прийдемо, глянули, щось взяли, якщо є, а ні, ідемо і пустимо. Цього буває. Що ми хочемо знайти? Літнє що-небудь таке. От бачите, блузочки, юбку взяли. У філармонію ходили, в нас там постільно взяли, бо тут нема їх. То блузочку якусь, то піджачок такий літній. А взагалі зимою ми тут курточки знайшли, ми перезимували. Звісно, бува, що і нема такого, ми ж не одні тут. Нас же дуже багато. Прийдеш, уже хтось розібрав. Центр видачі гуманітарної допомоги працює двічі на тиждень – у понеділок та п'ятницю, розповідає координаторка центру. Тут працюють працівники, які ще одночасно працюють в Хмельницькій обласній раді. І тому тільки два дні ми працюємо тут, а там є своя робота, яку також треба робити. Людмила переїхала з Краматорська. Утретє – у центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради. Речі шукаємо, бо воно ж теплі, вже ж треба переодягатися. От прийшли щось таке підібрати, щоб можна було вже як куртку скинути, так вже одіти щось. За словами Світлани Семенчук, понад 57 тисяч відвідувачів скористались послугами центру за час його функціонування. Працює він рівно рік. Розпочав свою роботу 22 березня. У відвідувачів центру завжди є попит на такі речі. Постільну білизну, гарний одяг за сезоном, особливо посуд, дитячі іграшки, книги, взуття, якщо є гарної такої більш-менш якості. Працівниця виконавчого апарату обласної ради Лілія Бахунок двічі на тиждень приходить до центру видачі гумдопомоги. Нині вона контролює кількість чи вагу речей, які обрали відвідувачі центру. Пишуть таку, заповняють таку заяву на отримання гуманітарної допомоги, після чого вони в нас вибирають все, що їм потрібно. Це в основному речі, дорослі і дитячі. А після того, як вони вже щось виберуть, то відмічаються в цих заявах, ми відмічаємо, хто приблизно хто що взяв. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.